Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю нашим колегам з Португалії, португальським журналістам, сказав про те, що війна може завершитися в 2023 році. Тут має бути декілька факторів. Один з них – це, зокрема, тиск на Росію, це просування України, це те, що світ має бути і підтримувати Україну. Як ви вважаєте, чи завершиться війна 2023 року, і чи ці фактори, ну, будуть продовжувати діяти, скажімо так? Ну, давайте так, президент правильно сформулював, війна може закінчитись 2023 року. Він же не сказав, що це так і буде. І насправді імовірність того, що вона завершиться в 2023 році, ну, вкрай низька. Вона не нуль, тому що мало що ще може статись. Ну, наприклад, щось може статись з Володимиром Володимировичем. От, ті, хто прийдуть на його місце, можуть вважати, що якраз треба скористатися ситуацією, щоб скористатись моментом, щоб обнулити ситуацію, вискочити з-під санкцій, взагалі випетляти з цієї історії. Ну, тому що на Росії насправді навіть рашисти, але ті, в яких є, ну, хоча б там дві звивини, вони чудово розуміють, що в принципі ця війна для Росії вкрай невигідна, що вони попали фактично в таку собі пастку, з якої по-хорошому треба було б вистрибувати. Але просто вистрибнути з цієї пастки разом з Путіним, ну, практично неможливо. Він зробив все, щоб тепер ця війна могла закінчитися або без нього, або в випадку просто повної поразки Росії разом з ним. Тобто він звів себе до варіанта Гітлера. Але якщо з ним щось трапляється, навіть його ж найближче оточення швидше за все одразу спробує вийти з цієї ситуації, звалити все на покійника. Між іншим, сигнальчик на цю тему ми отримували під час вагнерівського недопуття. Якщо пригадуєте тоді оцю революційну заяву Пригожина, оголошену в Ростові, там же вже прозвучав цілий ряд тез, які ще недавно були на Росії абсолютно неможливі. Про те, що не було ніякої загрози НАТО, от про те, що взагалі ця війна нікому не була потрібна. І зверніть увагу, це озвучив якраз один з ключових рашистів. От, тобто, скажімо так, в них теж є досить багато і досить впливових людей, зокрема, мабуть, ті, що стояли за пригожинським путчем, навряд чи він дійсно сам один психанув, як він тоді казав, от, які не проти цю війну чим швидше завершити і вийти з неї з мінімальними для них втратами. Але поки станом наразі Путін, як там казав один наш діяч, живий і легітимний. От, поки, власне, ситуація така, ну, м'яко кажучи, не схоже, що війна закінчиться цього року. Справді більш схоже на те, що вони готуються до нової хвилі мобілізації. Нагадаю, що минулого року саме те, що росіянам дали час провести нову хвилю мобілізації, ну, провести нову, тоді першу, росіянам дали тоді час провести першу цю потужну хвилю мобілізації, саме це затягнуло цю війну вже більш ніж на рік. От, коли ми говоримо, чи може війна закінчитися в 23-му році, так, власне, вона могла закінчитися і в 22-му. Але не закінчилось. От, зокрема, тому, що Захід дуже зволікав із постачанням нам зброї та техніки і таким чином дав росіянам час відмобілізувати 400 тисяч м'яса. От, і наразі, швидше за все, після проведення спектакля, який вони називають виборами до Державної Думи, от, вони проведуть нову хвилю мобілізації. Наскільки успішно, побачимо. От, але так чи інакше, швидше за все, поки що їхній план А – це не припинення війни, а навпаки, швидше її ескалація. От, ну, а далі вже побачимо, якою буде і реакція Заходу. Ну, але все ж таки, в першу чергу, все, як завжди в цій війні, все ж таки, в першу чергу, все залежить від нас. Всі решта факторів, і російських, і західних, вони можуть нам або сприяти, або навпаки бути для нас несприятливими. Але все ж таки ключове – це наша готовність воювати до кінця, наша готовність воювати до перемоги. Ну і поки, чесно кажучи, мені здається, що вона в нас є і не похитнулась. Ну, Євгене, а от дійсно 450 тисяч додатково від Росії – це те, про що каже Буданов, що вони можуть восени вже мобілізувати. Ну, наскільки це є серйозно? Він так не казав. Стоп. Він не казав, що вони це можуть. Він казав, що вони це хочуть. Як показала практика, у росіян хотілки і могулки, ну, на щастя для нас, досить часто розходяться. І мені здається, що це один з тих випадків. Справа в тому, що минулого разу вони набрали 400 тисяч.
мобілізаційна система при цьому практично колапсувала, коли доходило до того, що вони просто місяцями жили там в якихось наметах в лісі, бо їх навіть не було куди приткнути. Ну, але далі вони їх якось там розпихали по частинах, причому десь перших 100-150 тисяч вони взагалі, навіть не проходячи через тренувальні табори, прямо з збірних пунктів направили на фронт, от, просто долили в ті частини, які тут вже воювали. Ну, чи можуть вони це зараз повторити? Оце їхнє улюблене, якщо надо, повторим. Ну, роздати 450 тисяч повісток точно можуть. І 450 тисяч простих русських мужиков тяжко зітхнуть, дьорнуть горілки і до військкомату прийдуть. От з цим тут можемо, скажімо так, ні на що хорошого не сподіватися, гарматного м'яса в них вистачає. Але щоб це гарматне м'ясо приїхало до фронту і стало для нас проблемою, в першу чергу його треба одягнути, взути, забезпечити зброєю, весь цей час годувати, а далі на щось посадити, і щоб воно сюди приїхало. При тому це щось має бути бажано ще й броньованим, ще й стріляти. От, і ключовийший момент – це треба структурувати. Цьому натовпу треба дати командирів, хоча б на кожне відділення сержанта, на кожний взвод молодшого лейтенанта по штатці, і так далі, і так далі, і так далі по всій вертикалі. А власне, от де брати все, крім власне гарматного м'яса, в них навіть минулого року вже виникали ці проблеми. А за рік в них стало набагато менше і офіцерського, і сержантського складу, і бронетехніки, і боєприпасів. Тобто, власне, ну, 450 тисяч мужиків з калашами – це не 450 тисяч на армію. От, і, чесно кажучи, я б скептично оцінив їхню можливість от реально дійсно набрати 450 тисяч, сформувати з них частини, і щоб вони приїхали воювати. Ну, але якусь частину цього плану вони якось там наскрібуть, спроможуться виконати, може 100 тисяч, може 150, а це в будь-якому разі теж немало. Пане Євгене, підкажіть нам, будь ласка, виходячи з такої логіки, вдовгу Росія здатна воювати? Дякую за це запитання. От ви підняли насправді одне з ключових питань. Справа в тому, що Росія наразі насаджує два наратива, які дуже добре заходять на Заході, а один з них навіть у нас дуже добре заходить. Скажу навіть, от признаюсь чесно, з приводу другого пункту, навіть в мене ще достатньо, ну, не то, що донедавна, але перший час навіть я поділяв російську точку зору. А саме, перший наратив, який в нас не заходить, але заходить на Заході, це про так звану бойову нічю, що обидві сторони фактично вже досягли свого максимуму, що обидві сторони вже не здатні до активних наступальних дій, але обидві вже практично за те такі, ну, непробивні в обороні і можуть стояти насмерть скільки завгодно, і ситуація котиться до Першої світової війни, коли лінія фронту роками не рухалась, а при тому гинули мільйони людей і витрачались мільярди грошей. Це перший їхній наратив про бойову іншу. А другий їхній наратив – це про те, що у випадку саме затяжної війни на виснаження ресурсів Росія обов'язково перемагає. Просто того, що вона більша і ресурси в неї більші. От з приводу другого навіть я певний час мав деякі ілюзії, ну ще там минулого, скажімо, року. Але зараз я бачу, що навпаки, що оце просто, це ключовий російський блеф. Це саме блеф, який вони активно напарюють і на Заході, і у нас. А він не те, що не відповідає дійсності, а з точністю до навпаки. Я б сказав, що навіть суто з розрахунку, суто, навіть не розраховуючи на якісь такі нелінійні речі, які насправді трапляються і ще як, але навіть суто з такого лінійного абсолютно розрахунку військового потенціалу, він в них тане. От ми його знищуємо з значно більшою швидкістю, аніж вони здатні його поновлювати. Так, є і процес поновлення теж, але з швидкості цих двох процесів абсолютно неспівставні. В їхніх нібито бездонних запасах вже дуже добре просвічується дно. І я б сказав, що в них запас міцності, от по всіх параметрах так загалом, ну максимум на рік, аж ніяк не на затяжну багаторічну війну. Це дуже, ну, дуже гарні новини. Хотілося б, звичайно, щоб... Звичайно, це з одним дуже суттєвим уточненням. Звичайно, це за умови, якщо не зміниться політика Китаю. Якщо, не дай Боже, Китай відкриває їм свої склади, тоді зовсім інша війна, зовсім інша історія. Але якщо виходити з того, що мають вони разом навіть з Іраном і Північною Кореєю, то в них ресурси на рік.